Вони одягнені не гірше за людей. У їхньому гардеробі можна знайти від теплих зимових курток до шапок та чобітків. Одяг для чотирилапих, примха господарів чи необхідність, дізнавалася Дар'я Пшенична. Хвост! Хвост! Єс! Леш! Сіт! Хорошо. Бордер Колі Чакі та Джек Рассел Джері виконують команди, невпинно гасають та граються. Цим невсипущим собакам одяг аж ніяк не заважає. Однак без нього песики втрачають активність, помітила господарка чотирилапих Ірина. Я звернула увагу, що вона елементарно мерзне. І от вже 2 роки я їх одягаю. Найголовніше, це у нас зимні попони, але будуть ще на більший мінус. Є у нас вот для такої погоди попони, дождівики, які з лапками закриваються повністю, і пузико закривається. І у нас є охлаждаючі попони англійської фірми на літо. Светри, шарфи, шапки, чобітки та навіть сукні. У що тільки не одягають нинішніх тварин, кажуть у зоомагазинах. Прихильники собачої моди, окрім стандартного вбрання для своїх улюбленців, обирають навіть святкове. Йдуть ось такі костюмчики, як від Діда Мороза, ось такого плану. Йдуть також інший варіант, це буде вже з поясом. А також в нас привезли декілька варіантів більш легкої одежі. Це йдуть ось такі футболочки, маєчки. Також в нас йдуть декоративні елементи, такі як ковпачки, такі шарфики невеличкі. Це можна все комбінувати. Любиш модно одягати песика, люби за це і платити. Адже повноцінний лук для домашнього улюбленця господарю обійдеться в копійчину. Від 270 гривень буде, а також до 1000, до 1500 гривень. Все залежить від розміру, від того, який це стиль одежі. Тобто це буде дуже теплий костюм, або це буде якийсь більш легенький, або декоративний. Аби гроші не пішли на вітер, продавці рекомендують обирати одяг разом із твариною. Адже помилитися із розміром просто. Та одягати чотирилапих треба з розумом, наголошують ветеринари. Насамперед вбирати треба дрібні породи собак, бо вони чутливі до погодних умов. Великим собакам достатньо дощовика або комбінезона, який захищатиме від промокання та бруду. Варто подбати і про те, аби одяг не став для тварини стресом. Собачки, яких люди планують в дальнейшем одевать, их, как правило, стоит готовить. Как только вы заводите себе животное, его надо примерять небольшие какие-то одежки. Возможно, начать даже просто с ошейника, а потом шлейки, а потом какую-то курточку. А если готовиться к этому со щенячьего возраста, там, или с котенка, например, если одевать это про кошку, то животное абсолютно не стрессует. Ветеринари радять, вбрання має бути із тканини, що дихає. На активній собаці або в якої густа шерстина, надто теплий одяг може стати причиною перегріву. Як результат – тепловий удар і проблеми із серцево-судинною системою. Тож, аби не нашкодити чотирилапому улюбленцю, краще проконсультуватися із спеціалістами. Та, звичайно, рахуватися із самим песиком. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».